Регі-альбом «Сковорода Денс» – це переосмислення того, про що філософ писав 300 років тому. І для сучасної молоді він не такий вже й екзотичний, каже один із співтворців проєкту. Він знаходиться поза межами якихось часових рамок, тому мені здається, «Сковорода» – це ж не лише, скажімо так, про віру, це не лише про релігію, це великою мірою про етику. І я думаю, це ті речі, які вони, в принципі, завжди цікаві. Письменниця Ірина Карпа вже 8 років мешкає у Франції та з безпечної Європи їздить в Україну із культурними місіями. Так, наприклад, на початку війни нас дуже ковбасило оце відчуття, що я тут в безпеці, а там отаке відбувається. І всякі ці речі, ну там волонтерка, ну якісь там донати, воно трохи рятує, але не до кінця. І мені реально стало значно краще, коли я почала їздити в Україну. Каже, в українцях побачила разючі зміни. І мені якось так це вразило тоді оця сила людей, які були в Харкові, і люди, які приходять, бо їм треба ця культура. Потім ти йдеш по вулиці в Харкові, сидиш в кав'ярні, люди говорять українською. Я така, точно, ущипніть мене. Десь там в Дніпрі таке враження, що якісь збулися оці мрії, так, от про українську Україну дуже дорогою ціною. Музика на тексти «Сковороди» теж експеримент. Така ж проста на перший погляд і складна за суттю. Це не порівнюється. Там стільки стилів помішано в цій програмі, стільки різних хуків музичних, стільки підводок, що язик не повертається сказати, що це там даб або регі, або фанк, або що ще. Це дуже круто все перемішано. Це така класна мозаїка з сковороди. У кліпі, який зняли під звуки повітряних тривог у центрі Харкова, танцюють харківські брейкдансери. Кажуть, це була суцільна імпровізація, яка вийшла з першого дублю. Ось що, дуже цікаво. Все було легко, не знаю. Там не потрібно було крутитись на голові, це було просто вільні танці, тому було прикольно. І ця легкість, вважає історик Макс Розенфельд, це і є сам Сковорода. Ми настільки маємо бути вільні, свободні за Сковородою, щоб ми мали бути маємо цю свободу будь-як його трактувати, будь-як для нього відноситися. Все, що він, або що завгодно, світ навколо нас, все, що відбувається, це привід для натхнення. А от чи зайшов такий Сковорода молоді, відповідь очевидна. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».